Віталій та Володимир Кличко сьогодні передали 47-й окремій механізованій бригаді на Авдіївський напрямок 100 FPV-дронів. Мер Києва каже, що оплатив таке замовлення його брат Володимир, і партії безпілотників будуть ще. Також очільник столиці нагадав, що із київського бюджету на 2023 рік також було виділено 1 мільярд гривень на військові потреби. Отримали 100 FPV-дронів, які замовили разом з братом. До речі, придбав Володя. Дякуємо. Сьогодні пташки прибули до Києва і вже вирішують 47-му бригаду під Авдіївку. Там їх дуже чекають. Ми ще зробили декілька замовлень наступних партій БПЛА. Чекаємо на них. А що стосується допомоги столичної громади в цьому 23-му році, Київ виділив з бюджету міста на запити ЗСУ для придбання дронів понад 1 мільярд гривень. Слава Збройним силам і смерть кожному, хто прийшов зі зброєю на нашу землю.